міністр. Я нагадаю, що у лютому було презентовано нову модель організації діяльності поліції. Тоді із начальником головного управління у нашій області Русланом Герасимчуком ми спілкувалися про те, як має виглядати ця нова модель. Минуло понад півроку, і як вона себе зарекомендувала, будемо з'ясовувати із заступником начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентином Білянським. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Валентине, будь ласка, насамперед розкажіть, як на сьогодні поліція представлена у районах новостворених, так і громадах нашої області? Ну, по-перше, звичайно, відповідно до територіальної громади, в зв'язку з створенням трьох районів, нами було створено три районних управління. Це Кам'янець-Подільське, Хмельницьке та Шепетівське районне управління, які, відповідно, керують вже підрозділами в районах. Але я хочу зразу попередити ваше питання щодо того, що жоден з підрозділів поліції, які працювали до цього, не ліквідований на місцях. Тобто всі відділи, відділення, сектори поліції залишилися працювати в тих районах і в тих приміщеннях, де й працювали до цього. Єдине, змінилась трішки структура. Зокрема, підрозділі слідства та карного розшуку були укрупнені там, де було 2-3 слідчих, 2-3 працівника карного розшуку, вони виведені з складу цих підрозділів і сформовані більші підрозділи по штату у відділах та райуправліннях відповідно. Разом з тим, всі підрозділи, які відповідають за превенцію, тобто попередження, а це і дільничні офіцери поліції, і поліцейські офіцери громади, і групи реагування патрульної поліції, залишилися повністю у тому ж самому кількісному складі. Більше того, в нас було в підрозділах скорочено керівні посади. Від 3 до 5-7 керівників в кожному підрозділі, натомість введено додатково посади дільничних. Також додатково була створена водна поліція Кам'янець-Подільському, яка діяльність якої поширюється на території всієї області. Крім цього, в нас в місті Хмельницькому створено підрозділ по протидії домашньому насильству. Тобто це вже як результати оцих змін у лютому місяці. А оцей підрозділ щодо домашнього насильства і водна поліція – це ці структури або ці підрозділи створені із працівників тих, які раніше працювали в органах поліції? Так, шляхом перерозподілу посад ми скорочували керівників секторів реагування патрульної поліції, яких було в кожному підрозділі 4, ми їх залишили по одному, а решта, відповідно, посад ми сформували і в ці підрозділи – водну поліцію і безпосередньо в підрозділ по протидії домашньому насильству. Те, що стосується теми сюжету, який ми щойно бачили по Новій Ушиці, то мали ліквідовувати там відділення? Ні, мови про ліквідацію взагалі не йшло, тому що це дійсно великий район. Мова в першу чергу йшла про те, щоб максимальну кількість особового складу з тих, які є, вивести на вулиці. Що це означає? Тобто, в нас було в групі реагування патрульної поліції 8 чоловік і 8 чоловік в черговій частині. Ми в черговій частині залишили 4, разом з тим 4 приєднали до підрозділу групи реагування патрульної поліції, що дасть змогу тепер з 12 чоловік у необхідні періоди, час, місце і так далі створювати додатковий наряд ГРПП, який зможе працювати у найбільш такі часи, де більша кількість викликів і за необхідності десь надавати допомогу іншим підрозділам або дільничному і так далі.